Вибухнув сам чи підірвали? У Сумах вибухнув офіс партії «Свобода». Це сталося о 3-й ночі. Потужний звук було чути за кілька кілометрів, розповідають очевидці. Потім почалася пожежа. Всередині офісу все вигоріло вщент. Люди не постраждали, партійці запевняють, це теракт. Але міліція схиляється до версій закорочення електромережі. Одразу після вибуху на першому поверсі цього будинку почалася пожежа. Рятувальників викликав охоронець Спасо-Преображенського собору, що знаходиться поруч. Вспышка, взрив, сирени, все. Тобто за домами воно не видно, ми бачили багато диму. Теракт, 100%. Що хлопок хороший був. Ну, це сирену включили, що... По рубору сказали, щоб виходили з другого етажа. Першими на місце пожежі прибули правоохоронці, які патрулювали вулицю неподалік. Я услышав взрив і буквально через минуту, навіть може бути менше, я прибув на це місце. От тут горіло здання, був сильний пожар. Очевидці, убігаючих або якихось інших підозрілих, нікого не було обнаружено. Попередньо встановлено, займання почалося всередині приміщення. Правоохоронці припускають, через закорочення електромережі могла спалахнути оргтехніка або щитова. Далі вогонь перекинувся на кілька банок фарби, які і вибухнули. Пожежа сталася після короткого замикання, і там знаходилась фарба 10 літрів там одного кольору, другого балончики, і після займання фарби, можливо, стався вибух. Із версією закорочення партійці не погоджуються. Приміщення офісу наприкінці робочого дня повністю знеструмлюються, тобто на щитові вимикається все світло абсолютно. Працівники офісу стверджують, як для фарби вибух був надто потужним, адже вибуховою хвилою вибило металопластиковий віконно-дверний блок. Скло розлетілося на кілька десятків метрів. Розповідали про те, що вночі чули дуже потужний вибух, от, що так, що всі попрокидалися. Тобто, ну, я переконаний, що не могла вибухнути так фарба, не могла вибухнути так. Там не було жодних вибухів, яких небезпечних речовин. Тобто, ну, схиляємося, скажімо, до думки дієї, що дійсно це було, могло бути зроблено навмисно. У офісі також знаходилася приймальня народного депутата та волонтерський центр. Тому у свободівців є підозри, що це теракт. Правоохоронці наразі вилучили усі записи з камер відеоспостережень, призначили ряд експертиз. Кримінальне провадження відкрили за фактом підпалу. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.